захисту регіону заявляю, що ми готові взяти відповідальність на себе за стан справ у нашому краю. Загони правого сектору постійно вишколюються в таборах, на півночі, на Полісі і в Карпатах. Ми готові разом з армією захищати наш народ і нашу державу по призиву нашої влади. Ми готові із працівниками міліції, що і раніше робили, підтримати порядок в нашому краї і в усій західній Україні. Ми заявляємо, що хто буде займатися мародерством, бандитизмом, ми їх будемо наказувати в усіх правилах чинного законодавства. Ми беремо відповідальність за те, що Україна буде українською, що це буде наша держава, ми не віддамо її нашим агресорам. Даже я хочу звернутися до трудових колективів СБУ, міліції, прокуратури, щоб вони висунули своїх радів, достойних, тих, хто зможуть очолити ці організації спецслужби. Вони повинні отримати добро в обласній раді, раді тих депутатів, яких вибирали, піти в люстраційний комітет і прийти сюди на віче і заглянути в очі. І щоб ми сказали, що вони достойні, що вони можуть керувати. А не так, як зараз робиться цей гешеф політичний, продають і розпродають. Коли приходить сюди керівник з Києва, назначений, ілі міліції, ілі СБУ, ілі прокуратури, ви всі не розумієте, вони купили цю посаду. І вони не будуть думати про чини законодавства, а думають тільки про те, як відбити ці гроші і заробити. Вони будуть думати захищати вас і нашу державу. Нам треба чесні, порядні патріоти, націоналісти, які будуть очолювати ці відомства. Я закликаю обласну раду формувати свою діяльність обласного штабу оборони. Тому що у нас діяв штаб оборони, поки була влада в обласної раді, але останнім часом, коли стала голова адміністрації, нічого не раз не скликали штабу оборони. На північних кордонах російські, білоруські війська проводять навчання. Сьогодні йде анексія нашої території, а штаб, де повинні збирати сили людей і дії, не збирається. Це або саботаж, або бездіяльність. Тому я закликаю владу сьогодні ж зібрати штаб оборони Рівненської області, і кожен повинен знати, що він має робити. Правильно. А коли хто із силовиків цим не хоче займатися, тому не місце і влади. Правильно. Тому що обласна адміністрація не займається тим, чим вона повинна займатися – обороною нашого краю. Слава Україні! Героям!